Петро Порошенко в Варшаві записав відеозвернення і в ньому заявив, що йому передали від влади меседжі, що були би задоволені, якби він не повертався. Каже, але я повернусь. А хіба от, каже, не у четвер, на дату, до якої його чекають в ДБР, а каже, всередині січня. Як ви розцінюєте такий крок Петра Порошенка, от пересидіти ці три тижні? Ну, я це розцінюю як втечу і намагання перечекати складні часи в країні, де він почувається безпечно. Напевно, це буде Іспанія, де в нього є його палац в Марбелії. Можливо, якусь іншу країну обере. Але факт залишається фактом, що він втік з України. І тут, знаєте, чисто така воля випадку це зафіксувала. Як він заскочив свій мерседес, коли до нього лише наближався співробітник Державного бюро розслідувань, як він, використовуючи нецензурну лайку російською мовою, так сказати, нутро нікуди не сховав своє і сказав, що він швидше їхав, щоб йому не встигли вручити цю повістку. Бо це лише повістка, піти дати свідчення, провести слідчі дії. Це не є там посадка в тюрму, це не є арешт. Але газувати, миттєва покупка квитка, миттєвий виліт, ну, така втеча, майже в стилі Януковича. Ну, не настільки одіозно, звичайно, але це поспішав було, явно. Поспішав явно. І чому поспішав? Тому що, дивіться, якби він виїхав, якби він, вибачте, не виїхав, йому довелося гуртувати навколо себе прихильників. А його прихильники вже, мається на увазі, члени його фракції, вони вже хтось відпочиває, хтось в теплих краях, хтось на гірськолижних пагорбах. Вже в них почалась тиждень роботи в комітетах. Ви про депутатський корпус? Ну, звичайно, йому ж треба депутати, жива сила, яка б його там в суді підтримувала, захищала. Це все не просто організувати, логістика складна. Весь Київ стоїть в корках, я от до вас ледь стигну. А це, уявляєте, їхати до Порошенка на суд, до суду. Це постійно мотатися в складних кліматичних умовах. Тому йому довелося цю інфраструктуру миттєво мобілізувати, а готовності так от людей працювати в зимовий новорічний час понаднормово немає. І я думаю, тому він вирішив перечекати, вигадав собі турне якесь, ну, виглядає це теж достатньо комічно, тому що він... Ну, він дійсно і в Туреччині ну, був, він так, і в Польщі. Він був, звичайно, але він бачився з Варфоломеєм в червні цього року в Туреччині, вже він нього відвідував. Потім вони бачилися в Києві в серпні цього року. Тобто він тепер їздить туди частіше, ніж, не знаю, на засідання парламенту, чи десь приблизно на річницю отримання такої самої Православної Церкви України. Ну, а потім треба поїхати, напевно, на Різдво, на Водохрещу, на Міжнародний жіночий день, не знаю, на Великдень, на Трійцю. Він буде постійно. Ви про те, що він уникає. Ну, це вигадуються інформаційні або якісь політичні приводи для зустрічі. Це просто, я кажу, в такій іронічній спосіб, вибачте, якщо когось образив, але з польськими політиками, напевно, він зустрінеться. Ну, я теж уявляю, бідні поляки, уявляєте, в них 21 число, це вже, Польща ж є католицькою країною, дуже консервативне, перед день Різдва, а він в якийсь спосіб їх заохочує, щоб вони до нього приходили, імітували бурхливу діяльність, проводили якісь засідання в польському сеймі з ним. Ну, вже в Польщі, вибачте, завтра людей на робочому місці буде достатньо складно застати, тому що весь передсвятковий тиждень він вже відбувається в дуже послабленому режимі, не тільки в Польщі, скрізь в Америці. А українське суспільство чекає фото, відео, звітів, аби власне було підтвердження того, що цей візит дійсно... Ні, це створення певної, знаєте, легенди. Залегендоване це під відвідання. Але, звичайно, це ніяке не відвідання, це просто небажання бути в Україні в той час, коли йому цю підозру будуть вручати. І вона вважається вже врученою, повідомлений він. Але питання тепер, що запобіжний захід, який буде обиратися, коли він буде обиратися, в який спосіб він буде повернутися. Я думаю, що це буде вже після того, як відгуляють старий новий рік, коли почнуть політики повертатися навіть після 13-го. Ну, я думаю, десь так. Можливо, я помиляюся, можливо, після Різдва. Але традиційно до Різдва політичний сезон максимально спокійний. Якщо, уявляєте, він повертається, вся суспільна увага буде на ньому, почнуть це все обговорювати знову. Новин інших країн не буде, тільки те, що Порошенко повернувся. Знову почнуть обговорювати, за що ж його переслідують. А по суті, в нього ж коментарів немає. Він вже в нього коментарі тільки по формі, там вони жонглюють його політтехнологи, там депутат Сюмар, наприклад, вона там каже, що це кокаїновий бред. Ну, тобто вони вже такі, там Синютка каже, що це Путін наказав Порошенка арештувати. Ну, тобто вигадують такі аргументи, які мають працювати на емоцію. А раціональних аргументів немає. Що ж це змусило президента втрутитися в постачання вугілля? Зняти Сергій. Одного міністра, поставити іншого, з Медведчуком вступити в змову, з російськими чиновниками вести переговори через Медведчука.
відмовитися від південноафриканського вугілля. По суті ж, коментарів ми не чуємо. Тільки от що стосується емоційної складової. Тому переважно нього... прихильники Порошенка кажуть, що це українські шахти. Вони платили податки в український смішно. Державний бюджет. Тобто українська держава купувала в українських державних шахт вугілля, і десь ви тут бачите. Дивилися ви уважно ту презентацію, яку представила СБУ, але вони там чітко написали в тому проєкті, тому ті підозри, яка підписана, там написано чітко, що знайшли дві шахти, Кімені-Кисельова і Луганськвугілля, які не працювали, які були просто формальними фронтами. Тобто вони виконували номінальну роль ширми. На шахті імені Кисельова працювала одна особа в той момент, коли було укладено угоду. Вона, звичайно, жодного вугілля не могла видобувати і продавати. Вони були фактично як просто торговий дім або як тренінгова структура від з боку терористів. Просто розумієте? Юридична підстава. Юридична прокладка. Гроші. І вони отримували ці гроші на свої рахунки і виводили їх в готівку через фіктивні компанії. Вивели в готівку, не знаю, 200 мільйонів гривень, скільки, всю суму, не всю. Куди ці гроші потім пішли на окупованих територіях? Що за них купували? Зброю проти українців? Чи просто олів'є на Новий рік, вибачте, бойовики собі крошили? Ми ж не знаємо, що з цих грошей робилося, але факт залишається фактом. Тому аргументів, по суті, ми від них не чуємо. Ми чуємо лише окозамилювання. А Порошенко, звичайно, якщо він не повернеться, це кінець його політичної кар'єри, тому він буде повертатися, бо він себе поза політикою не мислить. Але питання, коли? Вони теж зробили таку, не те, що помилку, але перенесли парламент аж на 25 січня, щоб депутати поїхали в Давос. А Давос скасували цього року. Тому він буде чекати максимального накопичення депутатів вже в Києві, щоб можна було політичну якусь трибуну мати, парламент і так далі. Коли він повернеться? Думаю, що ми ще пару тижнів будемо бачити відосики, як він тролив Зеленського відосиками, тепер буде сам в такому форматі.